Додатковий центр масової вакцинації відкрили в міжнародному аеропорту Одеса. Для зручності населення центр розташували біля паркувального майданчика. Для відвідувачів пункт щеплення першу годину паркування зробили безкоштовною. Зазначу, у новому центрі вакцинуватися можуть усі охочі. Ба більше, відтепер можна зробити щеплення безпосередньо перед подорожю. Пункт вакцинації працюватиме щодня з 9 години ранку до 6 години вечора. Сьогодні працюємо з коронавакою і з модерною, у нас є в достатній кількості. Також хочу довести до всіх, що іноземці в нас вакцинуються теж безкоштовно, держава на це виділила вакцину, тому маємо змогу вакцинуватись і коли будуть, якщо будуть бажаючі, будь ласка, в цьому пункті. Ми чекаємо сьогодні поступлення вакцини Pfizer і теж на ревакцинацію можна буде приходити на цей пункт. Для удобства тих людей, які прилітають, відлітають, улітають, пожалуйста, цей пункт відкрит. Но для людей, які теж хочуть і удобно їм і провести вакцинацію, і ревакцинацію тут, теж двері цього пункту відкриті. Нагадаю, в Одесі функціонують 9 центрів вакцинації. Адреси ви бачите на своєму екрані. Усі вони працюють у вихідні з 9 до 6 вечора. На вибір одеситів для імунізації наявні препарати – Pfizer, Moderna та CoronaVac. Також у будні можна зробити щеплення в центрах первинної медико-санітарної допомоги.